Антивоєнний мітинг у російській столиці. Повідомляють про двох затриманих. Москвичі виступають проти вторгнення Росії в Україну і Сирію. Акцію влаштували на Суворовській площі. Це дозволила столична влада. За умови не називати Сирію другим Афганом. Організатори кажуть, на акцію зібралися близько 300 людей. Чергували поліцейські автобуси. По периметру поставили огорожу і встановили 3 рамки металодетекторів.